17-річний Олександр Самойлов мчить по хвилях на лижах, наче вітер. Піруети і складні технічні елементи на воді спортсмен виконує із особливою філігранністю. А його запаморочливі стрибки викликають захоплення у глядачів. Дворазовий чемпіон світу серед юніорів у гарній фізичній формі. Тому у віковій категорії до 21 року хлопець не мав конкурентів. Я думаю, все достаточно хорошо подготовились к этому чемпионату. У нас было достаточное количество времени. Мы тренируемся уже 4-й месяц. Вот. Пробовали новое что-то, изучали новые фигуры. Вот. Поэтому, я думаю, это даст о себе знать на этих соревнованиях. Вадим Рублевський виступав у категорії ветеранів 35+. 50-річний чоловік вже кілька років поєднує воднолижний спорт і тріатлон. Розповідає, катання на водних лижах приносить йому задоволення. Але щоб показувати результати в цьому спорті, потрібна гарна фізична підготовка. Для мене водні лижі слалом – це таке удовольствие, що я, в общем-то, рад воспользоваться такою возможностью проехать по трасі. Триатлон в этом плане помогает. Здесь, казалось бы, короткий заезд, но он требует такой мобилизации всех сил. И здесь очень большая статическая нагрузка. Для водних лиж, в особенности для слалом, нужна очень-очень хорошая физическая форма. Воднолижним спортом 9-річний дніпрянин Іван Зеленцов займається десь 4 роки. Він йде по стопах батьків. Хлопець ділиться, це не перші його змагання, але досвіду, звісно, ще не вистачає. Тому хоч він і пройшов всю дистанцію та залишився на лижах, техніка виконання елементів в нього підкачала. Я не дуже доволен своїм виступленням. Розраховую, що в другому кругу виступлю краще по всьому. І по слалому, і по фігурам. Ну, у мене не вийшло перша п'ятерка, сальто, і закрутку не змог зробити. А так нормально. Марії Цюрі 15 років, на лижі вона стала у 5. Тренується щодня по кілька годин, говорить спортсменка. Змагання дівчина виграла, проте без помилок не обійшлося. Я в слаломі, наприклад, свій рекорд у мене поставила новий. В фігурах, не знаю, думала, що взагалі все хуже буде. Я упала на степсиполісу лицо. І збилась в вращеннях. На всеукраїнські старти до Дніпра приїхали 22 спортсмени. Вони змагалися в трьох видах програми – слаломі, фігурному катанні і стрибках з трампліну. Судді оцінювали виступи учасників за кількома критеріями. Слалом оцінюється по кількості взятих бойов на определеній скорості на длині фала. Фігурне катання – кожна фігура має кількість очків. Каждая фигура оценивается, либо засчитывается или нет, и каждая имеет стоимость, и по большему количеству очков определяется победитель. Ну, прыжки с трамплина, само собой разумеющиеся, на дальность прыжка. За результатами воднолижних змагань судді визначили переможців у 7 категоріях. Чемпіонські титули вибороли Богдан Якименко, Марія Попова, Михайло Михайличенко, Марія Цюцюра, Іван Чорний, Олександр Самойлов і Дмитро Горщарук. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».